Дитячий садок села Першотравневе – один з найбільших в районі. В радянську епоху його звела місцева птахофабрика за ініціативи її директора Олександра Вікторовича Янчева. Хоча приміщення для груп побудували просторі, є незручність. В одній великій кімнаті діти сплять, грають і навіть приймають їжу. Особливо захаращували кімнату ліжечка, які вже послужили цьому дитячому закладу не один десяток років. Звичайно, нові сучасні меблі для дитячих садків дозволяють легко звільняти кімнату, висуваючи і засуваючи постіль. Але купити такі у сільраді немає коштів. Звернулися по допомогу в благодійний фонд імені Олексія Ставніцера. Минуло всього 3 місяці, і ось вже новенькі ліжечка бережуть сон 4-річних вихованців групи «Ягідка», розповідає вихователь Наталія Власюк. Нам привезли нові ліжечка. Ми дуже вдячні за такий подарунок. Нам це дає більше місця у нас в групі. Ми складаємо ліжечка, і діти можуть більше рухатись по груповій кімнаті. Наскільки важлива для малечі рухова активність, добре знає Олена Будігай, інструктор з фізичного виховання дітей. Вона тимчасово виконує обов'язки завідуючої дитсадка «Сонечко». Ну, взагалі, рухова активність для дітей – це саме головне. Для них гра взагалі – це саме основне. Їм потрібно постійно займатися фізкультурою. Вони це дуже люблять, вони розслабляються наповну. З Оленою Будігай ми познайомилися під час передачі дитячих рушників для дошкільного закладу, який фонд Ставніцера закупив на прохання батьківського комітету. Кожні 10 днів дитині належить оновлювати рушник. Навіть при такому не надто сильному зносі ці текстильні вироби для гігієни вже неабияк зношені у цьому садочку, розповідає працівник благодійного фонду імені Олексія Ставніцера Світлана Дідова-Дюк. Дуже велика кількість звернень – це саме від батьківського комітету, від членів батьківського комітету, також є звернення від вихователів. Звернення стосується в основному це заміни меблів, заміни, можливо, якоїсь сантехніки. Ми теж також таку роботу проводили. Можливо, заміна рушничків дитячих. У нас прийом фонду проводиться в селі Першотравневому. Це середа і п'ятниця з 10 до 14 години. Завдяки допомозі фонду у дитячому садку провели капітальний ремонт приміщення групи «Ромашка». Так само були замінені двері і закуплено необхідні кухонні меблі.